Районне свято обдарованих дітей. Творчий звіт учнів музичних шкіл та мистецьких закладів Коломийського району відбувся у нашому місті. Обдарованих дітей запросили до музею історії міста Коломиї. Саме там відбувся цей святковий захід. «Юні таланти» – цей творчий звіт об'єднав талановитих хлопців та дівчат з Коломийського району. Його провели у рамках мистецького проєкту «Коломия вас серцем зігріє». Учні музичних шкіл, учасники різних фестивалів та конкурсів дарували своє мистецтво присутнім. Я брала участь у фестивалі конкурсу «Юні таланти України». Мені дуже сподобалось, було дуже багато учасників з України, з різних міст, з Києва, Львова, Одеси, дуже багато різних міст. Так, я дуже рада, що мене запросили сюди, мені дуже приємно. Я насправді брала участь у дуже багатьох обласних конкурсах і отримала відзнаку за найкраще виконання п'єси. Також беру участь у багато вокальних конкурсах. Ось цього року зайняла перше місце на конкурсі Івасюка у Брошневі. І дуже насправді хочу сьогодні виступити, тому що я вже закінчую музичну школу. І для мене це, можна так сказати, останній раз я граю. І дуже хочу, насправді, дуже добре заграти, щоб всім сподобалося. Я виступала у місті Івано-Франківську в філармонії. Мені сподобалось найбільше, коли ми з хлопцями співали «Веснянку». Тепер я хочу гарно виступати в Коломиї, щоб також сподобатися всім. Дітей прийшли привітати батьки, духовенство і влада. Всі бажали їм подальших успіхів. Ви звернули увагу, що наше свято навіть прилетіли поділити в радості голуби. Ця фантастична пара, голуб і голубка, це говорить про те, що в цьому закладі панує атмосфера любові, шани, поваги, злагоди і миру. Бо голуб – це є символ миру. І, діти, я бажаю вам щиро, щоб ми дочекалися того миру. Як ішла я півночі, що місяць там залишив.